Ну, в руську рулетку ви не гуляли, а я гуляв. Знаєте, як страшно? Він зразу один патрон заставляє і круто. Він собі ж в мозги не ставив, він ж мені ставив. Ото страшно, що сім'я останеться і вони прийдуть, щось будуть робити з нею. Міна. Це ж прилетіло, тому що треба щось робити. Я просто йду, ця знайома попросила лопату і по путі закидаю. Отакі вони я вам скажу. Нічого вони хорошого тут не робили. Подивіться на все і ви побачите самі своїм взглядом, що вони тут натворили. Заводи, все воно, ну, все вони розграбили, все. У нас все тут було. Училище, магазини, все було. Немає, тепер страшно, воно п'ятиэтажка, страшно на неї дивитися. Училище. Я тут провчився 3 роки в училищі. Бачите, що осталось? От така у нас оце руський мир. Перший день, що зробили вони, як зайшли, так перший день це почали лупити, двері, видирати вікна, двері і магазини чисти. У селище повертається небагато людей, бо декому тут вже просто немає де жити. Російські снаряди вщент зруйнували будинки. А он на 4-му поверсі, де тарілка висить. Ну, дом фактично аварійний, жити в ньому нема як. То, що воно сьогодні стоїть, а завтра може рухнути, хто його знає. Ну, а то ж я тягнув отуди. Що-небудь треба забирати, там і дивани, і кроваті, і холодильник я забрав, газову плиту забрав, то хоч що-небудь там. Тут управлявся розбомблено, у Юри все розбомблено, в Люди розбомблено, у Ріленка розбомблено, у Шаповала Ігоря розбомблено. Все побомбило. Ще можу на зековській тачці покатати вас. Возили ними це, як його, снаряди. Не снаряди, ну ящики з снарядами, а по сусідству стріляли. Яшку, оце ось погріб, оце ми тут ховалися. Ще і кровать осталася. Звісно, боялися. То, що вони як собаки лазили по всіх углах, де їх не було, тільки кругом. Лазили, відбирали все, все тягли. Починає від битової техніки і закінчувало машинами. Машини, мотоцикли, все вони забирали в людей. Машинки стиральні, машинки швейні, все тягнули, все. Я був на підвалі, там список був, і нас усіх, хто був у теробороні, всіх забирали туди. Ми 3.5 години там пробули. Це ж такі твари, вони воно поприїжджали, воно бабушкам всім розбили. Ось хлопець хату перекрив, то що розбили в хлам і пооставляли після себе купу лайна. Сусідки 2 пальці відбило, вона воду з колодязя доставала, та якраз на вулиці жахнула, а осколки полетіли, та відбило їй. Один палець відбило, другий чи надкололо, чи не знаю. Тетяна на горі, Шамчиха, так та попала під осколок, пішла на город полочі, там, чи що вона там робила. Ну, тут зрив, губ, осколок нема. Свата застрелили в місті з жінкою. Просто знайшли, вони вже вбиті. Це мамка їхня, його. А їх, я ж кажу, в одну могилку обох похоронили, підрили під бік. І так, я ж кажу, без хреста, бо у батюшки
батюшки не було. Може, в його і були ще хрести, бо мамку ще хоронили у гробу, і хрести ще батюшки були. А твій батюшка теж виїхав, то так їх в одіялах похоронили. Замініровані кладбище і мусорники. Одна тітка зірвалась на кладбищі, підірвалась на міні. Я не знаю, чи руку, чи ногу одірвала. Росіяни не випускали людей із селища. Єдина можливість втекти від окупантів чи привезти медикаменти та продукти – перепливти річку на човні. Ну, от отсюда, на лодці, перевозимо на ту сторону. Міни рвались, ну, возили. Ну, нічого страшного. Боялись, ну, а що зробиш? Як, особливо жінок багато, дітей було багато. Так що. По одному, і по п'ять, і по дев'ять, і одинадцять. Більше всього 11 брав, ну, це дітей, в принципі, брав. Ну, не цієї лодки, я другої возив. Ця лодка маленька. Залазить, отпливи, припливи. Ще хоч мішки поховати треба, бо це з рибалки. Ось таким макаром. Ну, там висадили і обратно. Ну, зараз так уже. Гуманітарку тільки сюди перевозимо. Ну, і кому людям треба туди-сюди. Люди йшли масово. Саме більше було 123 чоловіка за день. Ми переправляли на Зарічне. Ми переправили настоящих біженців, ну, що уходили. Десь 200-300, ну, 200. Ми дорахували до 1483, а тоді залишили рахувати. Людей із Зарічного вивозили на Орлово. Було бездоріжжя, квітень місяць, дощі, грязь. Вивозили людей туди. А там забирали великогабаритними автобусами Кривий Ріг. Ми за це не думали. Не думали. Безпечно, небезпечно. Село Зарічне з тої сторони, воно школа-садик, вона розбита повністю. Це руські туди саме більше за сутки випускали 69 боєприпасів. Ми плавали резиновими лодками, обикновеними. Розбили нам руські к***ли. Розбили нам 10 лодок, 10, 9 осколками, потім 10, це з дрона, гранатами. А саме важче нам було переправити наших 200 бійців. Ми переправили на ту сторону їх. Вибачте, їх заправили і як доправили на батьківщину, похоронили на батьківщині. Я хочу, щоб вони взагалі всі щезли з лиця землі, така Росія, щоб її не було. Заходили в Архангельське наші бійці ДРГ, як ми їх переправляли. 7 місяців працювали над звільненням Архангельського. Вішають стяг України. Плакав, обнімали їх на це. Давай, не вірилося на це. Кажуть, пішли, а ми ще не віримо. А тоді утром ідуть по загородам. Думаю, Боже, вернулися, навірно, вже назад. Коли там Толя пролявся, коли вони йдуть, і оце ж тут ззаді він побачив, що жовте і голубе на це. То ми поняли, що я ж теж щирець рвав свиням. Йолки-палки, вийшов, вони вже пройшли. Я спини тільки їх бачу. Ну, йолки-палки, вернулися опять, коли ото все. Ну, синьо-блакитні, а наші, фух, слава Богу. Так, то ми плакали, звісно.
одразу. Ми й досі не віримо, що це воно. Чуєте, група Яниця? Нам вже неспокійно, що це вони можуть ще, що можуть ще вони вернутися назад. Вони тут кажуть, і недалеко 25 кілометрів від нас. То ми, звісно, боїмося. Ну, а так, звісно. Ой, господи, якби ще дітки поверталися, внуки додому, це ще хочеться. На вулиці на нашій, от, до магазина, вся вулиця, ми вдвоєм з жінкою були, більше нікому не було. А потім почали з'їжджати, зараз вже чоловік, не знаю, ну чоловік 40 є вже. А за все село вже чоловік, по-моєму, 76. Бо списки вчора давали на гуманітарку, по-моєму, 76 чоловік вже в селі. Печки тут немає в хаті, а в кухні є, то там спимо, гріємося, яшкою варимо, балони привозю, то яшко газ-плита, отак і буде. А на зиму, якщо нічого не дадуть, не світу, хоч би світу, ні вугля, ні дров не дадуть, будемо рвати когті в кривбас. Яшко, а що ж тут робити по холоді? Оце ж ось осколок. Яшко викрут, цю ручку вибило, і він упав туди. Барабан упав, і з солідолом обмазана була крутілка. І яшко, і вода тепер жирна, і під ванню є солідолом. А оце тут усе топимо. 100 год не топили, єлі її відремонтували. Що тепер хоч трошки горить, а то коптіла, не тягне. Яшко, ніхто нею не займався, бо газ був. Для чого воно мені було? Акумулятор, і воно із машини ці діоди. І хорошо видно. А акумулятор заряджається, ну як сказати, я її не вкрав плиту сонячну на криші. Чи вони в училище попривозили, коли училище валялися, розбиті, це вибрали саму лучшу, таку ціленьку ще. Ото я забрав її. Дали пленку таку, бо ззаді там геть нема шиферу. Не, це як, тут хоч кусочками, а там взагалі нема чим вже. З тої сторони позабирали та нас наперед уже. І хата з тої сторони, тут воно трошки так, а з тої сторони тільки верхні ряди залишилися, а два нижні розбомблені.